Є дві ключові в порядку, який передбачає розподіл цих коштів на будівництво укриттів. Є ряд ключових вимог, яких ми будемо дуже жорстко дотримуватися, яких від нас вимагає уряд, і відповідно ми будемо дуже жорстко дотримуватися і контролювати, щоб ці вимоги дотримувалися громадами. Перше, це те, що проектна документація має відповідати всім державним будівельним нормам щодо укриттів, будівництва укриттів і бомбосховищ. Так? Там дуже чітко все розписано, там не можна якось туди. Ну, якось там, як то кажуть, Право-вліво не йде. право-вліво не підеш, та мусиш дотримуватися всіх все те, що там виписано. Це номер раз. Друге, чітко виписана градація шкіл. Тобто опорний заклад не менше 200 учнів, звичайна школа не менше 350 учнів в наявності фізично. Знову ж таки, є система ICOM, яку на місцях керівники громад, їхні підлеглі заповнюють, вводять відповідні дані про кількість учнів по кожній школі. На її основі Міністерство освіти рахує субвенцію на оплату праці педагогічного персоналу. Вони все бачать чітко, скільки дітей в якій школі. Тобто ти не можеш подати свою школу, якщо в тебе менше там, якщо це звичайна школа, в тебе менше 350 дітей, це не пройде. В селах зараз в середньому важко знайти велику кількість шкіл, де було би там більше 350-400 дітей, яка би не була опорною. Тобто опорна плюс філії, так? А тут опорна береться, вона має бути не менше 200, і філії не рахуються, а звичайна не менше 350. Тобто уряд зробив акцент на те, щоби школи відповідали, щоб забезпечити безпеку максимальної кількості дітей, витрачаючи при цьому державні кошти. Наступна дуже вагома вимога – це наближеність до зони проведення бойових дій. В проєкті, коли уряд пропрацьовував ці питання, міністерство, вірніше, вони передбачали і зону до 100 кілометрів за певними військовою наукою. 100 кілометрів – це та мінімальна безпекова територія, яка має бути від точки ведення бойових дій до точки, скажімо так, безпеки певної. Але потім дуже багато громад, які знаходяться на території зіткнення, це і Запорізька, і Миколаївська, Херсонська область, Донецька, Луганська, Сумська, Харківська, Чернігівська, вони біля кордонів всі, так, Білорусі, України. Вони почали заявляти, що ви ж обмежуєте нам дуже ресурс, тобто ми не маємо, зменшуєте наші потенційні можливості. І уряд переглянув ці познімав ці складові, але залишив таке формулювання, що наближеність до зони проведення бойових дій або до кордону або до державного кордону, так сформульована позиція. І третій – це наявність умов по безбар'єрності. Тобто все те, що передбачено в нас, по максимуму має бути дотримано в школі ті вимоги, які передбачені у нас нормативними документами по безбар'єрності. Тобто це і покриття, яке знаходиться біля школи, так, це і проїзди, і пандуси, і ліфти в разі необхідності, і ліфти, і пандуси в бомбосховищі. Це дуже ключова, одна із ключових теж вимог. Тобто вимог дуже багато, і не всі, почитавши цей порядок, всі не зрозуміли, що не всім воно підходить, і не всі мають таку можливість забезпечити виконання всіх тих вимог. Тому подавалися ті, хто більш-менш об'єктивно, проаналізувавши ситуацію, зрозуміли, що вони можуть претендувати на це. Зараз відберемо, є робоча група з працівників управління капітального будівництва, Державної служби надзвичайних ситуацій, управління цивільного захисту, департаменту освіти. Вони об'їжджають ці заклади, попередньо проглядають їх і далі будуть якось формувати якийсь пул, відбирати пул закладів, які максимально відповідають всім вимогам порядку.